Через п'яного водія постраждала дитина. У селі Калюжинці Прилуцького району зіштовхнулися два автомобілі – марок ВАЗ-2107 та Volkswagen Polo. Дорожньо-транспортна пригода сталася по обіді 25 серпня. Для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди на місце події виїхала група реагування патрульної поліції Сіп'янського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські з'ясували, що відбулося зіткнення двох легкових автомобілів під керуванням 55-річного мешканця Прилуцького району та 32-річної прилучанки. В авто, яким керувала жінка, також знаходився 11-річний пасажир. У результаті ж зіткнення хлопчик отримав тілесні ушкодження. Постраждав під час аварії і 55-річний водій, до речі, який керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські встановили, що 55-річний водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Інформацію про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий відкрив провадження за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Як результат, п'яному водію загрожує позбавлення волі на строк до 3 років та позбавлення права керувати транспортним засобом на строк від 3 до 5 років, зауважили правоохоронці. Загалом від початку 2021 року поліцейськими Прилуцького районного відділу поліції складено 362 адміністративних протоколи на водіїв, котрі сіли за кермо на підпитку.